Для проведення ювілейного параду незалежності військову техніку та озброєння з зони АТО забирати не будуть. Ба більше, українським силовикам до 24 серпня мають передати значну партію зброї. Також з випуску ви дізнаєтесь, як військові авіатори прославляють Україну, хто придбав наші протитанкові системи «Скіф», коли бронеавтомобіль «Барс-6» перевірять на підрив, з чого виготовляють бронежилет майбутнього, та чим Ізраїль збирається замінити БТРи М-113. Головний елемент спорядження українського ВДВшника – парашут. Але за час бойових дій на Донбасі його масово не застосовували. Це ж на навчаннях літня гроза та південний вітер, білосніжні куполи – невід'ємний елемент. Тож Павло Ковальчук дізнався, які системи десантники застосовують зараз і які можуть отримати в перспективі. Вважається, що першу ідею створення парашуту запропонував Леонардо да Вінчі. З того часу цей засіб спуску з висоти зазнав чимало змін. На сьогодні існує багато різноманітних парашутних систем. Проте мова піде саме про ті, які активно використовують ВДВ України. Найбільш масовим десантним парашутом в СРСР був Д-5. З початку 70-х років минулого століття вони надходили у війська. Згодом з'явилася більш модернізована версія – Д-6. Не одне покоління десантників завдяки цим двом зразкам поєдналися з небом. І навіть сьогодні з ними продовжують стрибати наші ВДВшники. Д-5 та Д-6 добре відомий кожному українському десантнику. Між собою їх називають дубами. Хтось через маркування Д, хтось через їхню неповороткість та жорсткість. Але десантники вважають, що саме таким має бути військовий парашут – простим та надійним. Це старий ще радянського гатунку парашут, але він є надійним. Це надійна річ, це військова снаряга, яка допомагає солдату виконати його бойове завдання. Навіть новачки. Обидві системи подібні та мають форму півсфери. Основна перевага шестірки над своїм попередником – її керованість. Парашутна система Д-6. Максимальна маса парашутиста з обмундируванням – 120 кг. Мінімальна висота десантування – 200 метрів. Максимальна – 8 тисяч метрів. Маса парашута – 11,5 кг. Оптимальна швидкість десантного судна в діапазоні від 140 до 400 км на годину. Термін використання – 80 стрибків. Попри всю надійність радянської системи, час їхньої служби все ж обмежений. Тому на початку 21 століття в Україні активно велася розробка власного парашуту. І 2009 року на озброєнні нашої армії з'являється система «Скаут». Це аналог ще радянського Д-1-5У. Парашут округлої форми, керований і має корисне навантаження у 125 кг. Наразі «Скаут» застосовується в пошуково-рятувальних службах повітряних сил та частково в силах спеціальних операцій. Система виготовлялася у Феодосійському науково-дослідному інституті аеропружних систем. На жаль, через анексію Криму більшість потужностей цього підприємства було втрачено для України. Ті производители, которые остались в Україні, они не занимаются тематикой круглых парашютов. Вот. Но такие планы у них есть. Для забезпечення потреб Збройних сил у парашутах Україні довелося звернутися до іноземного виробника. Увагу Міноборони привернув Дедал АД-95 – система польського виробництва, що використовується у ВДВ країн НАТО. Можна сказати, що це аналог радянської системи Д-5 другої серії. Парашут також не керований. Основна ж відмінність – це можливість примусового відкриття. Також систему можна використовувати на всіх літальних апаратах Альянсу. Полезную нагрузку можно только до 120 кг, что несколько ограничивает данную парашютную систему, точно так же, как и та, которая стоит у нас на вооружении. Самое главное плюс – это то, что системы новые, с ресурсом, и можно еще и будет использовать определенное время данной системы. Окрім цього, Збройні сили зацікавилися парашутною системою Дедал АД-95 серії 3. Це своєрідна комбінація радянських Д-1-5У та Д-6. Тут уже корисне навантаження збільшене до 180 кг. Також він керований. Зараз йде лише підготовка до випробування нашими експертами цієї системи. Вона більше для сил спеціальних операцій. Може примінятися, тому що, во-первых, вона управляема вже. У нее вес, полезную нагрузку может взять больше, потому что спецназовцу туда, в тыл врага, нужно как можно больше с собой взять.
А ось кадри з десантування бойових машин на одному із полігонів України. Саме так, парашути є не лише для людей, а й для техніки. Сьогодні в українських ВДВ використовуються різні види парашутно-реактивних систем та багатокупольні системи платформного та безплатформного типу. За їх допомогою можна десантувати вантажі від 600 кг до 25 тонн. На жаль, всі ці системи ще радянського виробництва, і їхній ресурс уже вичерпується. В той час, коли власне парашутобудування лише встає на ноги, Збройним силам доводиться звертатися до іноземних виробників. Та ми сподіваємось, що у найближчому майбутньому українські десантники будуть стрибати із новими українськими парашутами. Президент Петро Порошенко ввів у дію рішення РНБО України щодо заходів із розвитку оборонно-промислового комплексу. Кабмін має розробити програму реформ та їх фінансування до 2020 року, а також законопроекти, які покращать інвестиційний клімат у цій сфері. Такою новиною починаємо інформаційний блок за тиждень. Винищувачі Су-27 та Су-27УБ, а також транспортник Ан-26 Збройних сил України 31 липня повернулися з Румунії. Вони брали участь у Бухарест International Air Show. А військово-транспортний Іл-76МД вперше за 10 років здійснив зліт-посадку на аеродромі міста Гома в Конго, щоб доправити майно для національного контингенту. Рособоронекспорт намагається завадити реалізації контракту щодо українських малих десантних кораблів типу «Зубр». Нагадаємо, судно на повітряній подушці Україна збудувала на замовлення Китаю. Добудова другої пари «Зубрів» після анексії Криму відбувається вже на верфі Гуанчжоу, а Україна постачає комплектуючі та документацію. Україна поставлятиме Алжиру протитанкові комплекси «Скіф». Комплекс розроблено в 2005 році київським конструкторським бюро «Луч». Він комплектується ракетами калібру 130 та 152 мм з тандемно-кумулятивним та осколково-фугасними бойовими частинами. Дальність стрільби комплексу до 5 кілометрів. 4 серпня в навчальному центрі Десна міжнародні медичні організації передали військовим гуманітарну допомогу. Це манекени, тренажери, бандажі та інше медичне приладдя загальною вартістю близько 3 мільйонів гривень. Обладнання буде використовуватись у навчальній медичній роті. В Казахстані від поранення помер військовий з Анголи, який брав участь у міжнародних армійських іграх. Міноборони Російської Федерації підтвердило, що збитий 1 серпня в Сирії гелікоптер Мі-8 належав Росії. Загинуло 5 членів екіпажу. І вже вкотре балістична ракета, яку запустила Північна Корея, впала в економічній зоні Японії. Індивідуальну броню, виготовлену за технологією Dragon Silk, перевірить армія США. Новий матеріал зроблено з ниток тутового шовкопряда, генно-модифікованого з ДНК павуків. Це дозволяє отримати надміцну тканину, що залишається еластичною. Компанія-виробник Craig Biocraft Laboratories вже отримала контракт на 1 мільйон доларів. Британський броньовик Firit Scout 90-х років перетворили на дуже спритний багі з величезними колесами. Збройні сили Росії чекають на чергову партію бронемашин «Рись» або Iveco LMV, зібраних заводом REM Diesel. А поліція та армія Болівії отримали вже 31 броньовик «Тайгер» китайського виробництва під екіпаж у 10-12 бійців. Ізраїль продемонстрував нову бронемашину «Ейтан», яка має замінити старі БТРи М113. Британська компанія BAE Systems та німецька «Rheinmetall» змагаються за контракт щодо заміни австралійського броньовика «Еслав-8х8», де претендентами є «Боксер» та «AMV-35». А російські ВДВшники до кінця року отримують 144 BMD-4M та БТР «Ракушка». У ВМС США вдало завершилося випробування конвертиплану MV-22 «Оспрей» з деталями, що надруковані на 3D-принтері. Свій перший політ здійснив легкий багатоцільовий гелікоптер AH-6i Little Bird, створений для Саудівської Аравії. А Хорватія отримала від США 5 ударно-розвідувальних вертольотів OOH-58D.
У інтернеті з'явилося відео десантування з нового бразильського літака Embraer KC-390. Він може взяти на борт до 23 тонн вантажу та набирає швидкість 850 км за годину. А військово-повітряні сили Казахстану отримали вже 5-й військово-транспортний літак C-295 Airbus Military, здатний брати на борт 71 військового або 9,2 тонни вантажу. Війна на сході України породила близько 10 нових бронеавтомобілів від вітчизняних виробників. Черкаський завод, який раніше не мав справу з бронею, почав цей шлях з машини «Барс-6» 2 роки тому. Якою вона була тоді і якою стала сьогодні, дізнаєтесь з ексклюзивного сюжету, який ми відзняли цього тижня. Свого часу цей бронеавтомобіль став піонером для розробників, які до того навіть не думали про співпрацю з армією. З 12 грудня 2014 року, коли його вперше показали на полігоні Нацгвардії, «Барс-6» переродився тричі. Проте еволюція не завершується, і у ближчі місяці варто чекати на ще більш досконалу 4-ту версію. Хоча вже зараз навряд чи в світі існує більш свіжий та досконалий бронівик даного класу. Бронеавтомобіль «Барс-6» 2014 та 16 років абсолютно різні машини, тому що новинка отримала нову платформу, на рівень вищу броню, фільтровентиляційну систему, систему пожежогасіння, вставки ренфлет в колеса та інші важливі опції. Своїй появі він має завдячувати агресії Росії та кризі, яку вона спричинила. Адже успішному підприємству, яке відкрили 2008-го для щорічного виробництва 120 тисяч автомобілів, 2 роки тому довелося відмовитись від сегменту легковиків. І це був лише початок. Для того, щоб сохранити колектив і сохранити завод і в робочому стані підтримувати обладнання заводу, виникла ідея по нашому профілю. Это спеціальні автомобілі. Одним з перших проєктів показали президенту Петру Порошенку, секретарю РНБО Олександру Турчинову та відомому активісту Олексію Мочанову. Тоді волонтер та автомобільний експерт навіть залишив розробникам свої зауваження на 4 аркушах формату А4. Президент СНБО дали поручення після устранення моїх замечань предоставить броневик для ресурсно-ходових іспитань нам з Олександром Петровичем Салюком. І гонораров нам за неї не нужно. Просто наконец-то хтось в Україні обратив внимание на іспитателей і необхідність їх кропотливої і безпощадної роботи. Зробимо. Але поради діячів автоспорту мало торкаються бойових якостей машини, тож на Черкаському заводі вирішили розробляти нову версію «Барс-6» спільно з столичною компанією «Практика», яка успішно довела свого «Козака-2» до серійного виробництва. Була створена 2-га версія машини, макет якої з бойовим модулем презентували на виставці «IDEX-2015» в Абу-Дабі. Але безперервне вивчення роботи вітчизняних та іноземних колег, уроки війни на Донбасі та протистояння з ІДІЛ змусили інтегрувати низку нових ідей вже у третій прототип. Світлотехніка автомобіля передбачає можливість руху зі світлом маскуванням. Є необхідні місця кріплення для жорсткого сцеплення, є місця для розміщення водійського інструменту. Фільтровентиляційна установка забезпечує надійний витяг повітря під час бою. Отут у нас знаходяться акумулятори, їх дуже до них зручний доступ, їх можна легко міняти за необхідності. Але головне, наскільки зручним цей броньований повнопривідник є на понівечених українських дорогах та багатогранній пересічній місцевості. Починаючи рух за кермом «Барс-6», відчувається надмірна легкість натискання педалей. До цього звикнути не проблема, але давити на гальма необхідно трохи раніше, ніж на звичайному автомобілі. У парі з механічною коробкою перемикання передач 139-сильний двигун Hyundai розганяє нашого героя до максималки у 100 км за годину. Так вказано у ТТХ, хоча насправді це не межа. Особливо, коли шасі та підвіска готові до найгірших сценаріїв. Шасі має достатньо високі показателі по грузоподйомності і отлічні показателі по надіжності. Шасі прийнято на вооруження в 25 странах світу. Успішно використовується на протяжении, наверное, последних 15 лет. Бронезахист екіпажу відповідає натовському стандарту в станах 4569 Level 2. Броньоване лобове скло з обігрівом та обдувом складається з 2 блоків, що полегшує заміну в разі ураження. Стало відомо, що V-подібне днище, скоріше за все, зможе проявити себе під час випробування на підрив вже наступного року. На даний момент знята повністю установка для кріплення кулемету. Турель у нас аналогічна на барсі 6, на барсі 8. Вона за габаритами тут трошки менша, але приблизно аналогічна.
Перевіримо, наскільки зручним є Барс-6 для екіпажу у повному спорядженні. Варто зауважити, що крісла адаптовані під підрив. У разі екстреної евакуації від п'ятиточкового ременя безпеки можна звільнитись миттєво. На випадок обстрілу для кожного бійця передбачені амбразури, ще й зручна підніжка для кулеметника. А от замки дверей зачиняються через раз, тож потребують вдосконалення. Передню частину броньовика можна нашпигувати різними видами зв'язку: GPS-навігатором, тепловізором, системою відеоспостереження, кондиціонером, опалювачем тощо. Як бачимо, посадка в бронеавтомобіль Барс-6 зручна для водія та командира. Вистачає навіть місця над головою. Водночас рівень підлоги задньої частини дещо вищий, тому моя каска там була впритул до стелі. Також варто зауважити, що задні двері тут зручніші та більші, ніж в кразі Кугар та Кобра. Бронеавтомобіль Барс-6, окрім базового, можуть запропонувати у командирському, санітарному, вантажному виконанні і навіть як транспортер безпілотного авіаційного комплексу. Та швидше за все це різноманіття реалізують лише після того, як у серію піде старший брат Барс-8. До речі, про нього нам також є що розповісти у одному з наступних випусків. Тиждень мене швидко і на вас чекатиме не менш цікавий випуск. З нього дізнаєтесь про український піксельний камуфляж та російський танк Т-14 «Армата». Тож не пропустіть.